Славиться наш район своїми людьми, які досягають вершин у різних галузях виробництва, науки. Та серед них є так звані зірки першої величини. До них можна віднести й нашого земляка Анатолія Романовича Глущенка. 44 роки життя і праці, які пов'язані з Черкаським науково-виробничим об'єднанням «Фотоприлад». Це людина високого злету. І в той же час він залишався скромною, простою людиною, готовою допомогти в біді. Не порвав Анатолій Романович зв'язків з рідним селом. Завдяки його допомозі вирішувалося чимало питань соціально-економічного розвитку села Косарів і Кам'янського району. Випускник Косарської школи 1957 року Анатолій Романович Глущенко народився 10 вересня 1939 року в селянській родині. Ледь пам'ятає натруджені мозолисті руки батька, якими він підіймав його високо над головою, а сестрички. Одна була зовсім маленькою, а друга ще меншою. Коли надійшов з фронту лист, який закарбувався у пам'яті Анатолія Романовича. «Привіт, синочку Толі, дочці Марусі і рибочці Тані». Тож уже з малих літ він перший помічник мамі, яка від зорі до зорі працювала в колгоспі. Важко було Оксані Дмитрівні ростити трьох дітей, та вона не шкодувала ні сил, ні всього іншого, якби вони вчились, вийшли в люди. З 5 класу Анатолій Романович вже погонич на жатці, а після закінчення косарської десятирічки – робітник косарського спиртового заводу, де він здобув перші уроки житейської мудрості. Після закінчення школи почалась його трудова біографія біля токарного станка. Попереду на нього чекало багато випробувань. В 1960 році фізичну працю змінила романтика студентських років на механіко-приладобудівному факультеті Київського політехнічного інституту. Паралельно з навчанням в інституті він працював у Центральному конструкторському бюро заводу «Арсенал». Після закінчення Київського політехнічного інституту молодого спеціаліста направили на Кубань в Державний науково-дослідний інститут сільськогосподарського машинобудування керівником групи проєктування механічних приладів. Незабаром йому запропонували зайнятися серйозною науковою роботою, але серце старенької матері покликало сина з Кубані до рідного дому. Ось так, з благословіння неньки, в 1967 році Анатолій Романович вперше переступив поріг заводу «Фотоприлад» в місті Черкаси. На фотоприладі відбулось встановлення його як керівника і організатора виробництва, конструктор, ведучий конструктор, начальник сектору, в 70-ті роки – головний конструктор. Потім рік працював на посаді начальника серійного конструкторського відділу в Центральному конструкторському бюро «Сокол». І знову повернення на головне підприємство. Тепер уже на посаду заступника головного технолога заводу, першого заступника головного інженера, головного технолога. Для нього на заводі не було таємниць, адже він знав палітру інженерних професій, весь виробничий процес від А до Я. Володіючи Божим даром, хорошою і різнобічною інженерною підготовкою, управлінськими навичками, напрацьованими власною клопітливою працею, чуттям новизни і важкості поставлених завдань, все це створило базу для розкриття таланту керівника. Початок 90-х років був для фотоприладу часом випробувань. В роки входження в ринкову економіку Черкаський науковий виробничий комплекс «Фотоприлад» переживав надзвичайно складну економічну виробничу ситуацію. Справа дійшла до того, що була внесена постанова Черкаського обласного арбітражного суду в червні 1996 року про оголошення НВК «Фотоприлад» банкрутом. Такий перебіг справ на підприємстві глибоко хвилював трудовий колектив, який роками складався, а тепер почав танути, як сніг на сонці. Перед дирекцією підприємства облдержадміністрацією постали питання, як бути, що робити, де шукати вихід. На першому плані – зміцнення керівництва заводу.
почалися пошуки кандидатури на посаду директора та такої, щоб зуміла зупинити занепад підприємства, загартувала інженерно-технічні працівників і весь трудовий колектив, вселила віру в можливість подолання глибокої кризи виробництва. Пропозиція очолити завод «Фотоприлад» не викликала у Анатолія Романовича Глущенка щирих емоцій. В єдності з усім трудовим колективом при активній підтримці інженерно-технічних працівників у серпні 1996 року Анатолій Романович розпочав боротьбу за відродження заводу. Не все легко давалося, не вистачало досвідчених кадрів, і йому довелося їх відшукувати на торговому ринку, в комерційних структурах і, нарешті, крига скресла. А скільки проведено безсонних ночей з думками, як розв'язати ту чи іншу проблему, налагодити збут, відшукати нових клієнтів, вселити віру у добрі наслідки співпраці. Усе це нагадувало фронтову передову, аніж роботу в мирних умовах. Проводжуючи в життя комплексну цільову програму про розвиток підприємства на період з 1998 по 2002 роки, «Фотоприлад» успішно вийшов з фінансової кризи і почав активно нарощувати обсяги виробництва та продуктивність праці. Але разом з тим розроблялись нові інформаційні технології і системи, які стануть основною нових поколінь надточних приладів у 21 столітті. Наукові, технічні і виробничі служби освоювали нові напрямки в діяльності заводу, причому різногалузеві. Виробляли зразки поліграфічної машини, цілу гаму приладів медтехніки, працювали для Міністерства внутрішніх справ України, Міністерства з надзвичайних ситуацій. Першими в Україні почали виготовляти механічні підлогові та настільно-настінні годинники. Науково-виробничий комплекс «Фотоприлад» розробляє і виробляє і модернізує прицільні комплекси об'єктів бронетанкової техніки, гелікоптерів, артилерії, оптичні прилади спостереження. Оборонна міць нашої держави була яскраво продемонстрована на військовому параді в Києві, присвяченому 10-річчю незалежності України. Особливе захоплення викликати вітчизняні танки, які вже довели свою конкурентну спроможність на світовому ринку. Слід сказати, що їх оптично-електронне оснащення було виготовлене на Черкаському державному науковому виробничому комплексі «Фотоприлад» і отримало високу оцінку як в Україні, так і далеко за її межами. Вперше на Україні за ініціативою Анатолія Романовича підприємство освоїло виробництво ряду моделей підлогових, настільних і настільних механічних годинників представницького класу з корпусами, виготовленими із цінних порід дерева. Спираючись на свій науковий і виробничий потенціал, найновітніші технології, високопрофесійні кадри, Анатолій Романович разом з однодумцями узагалював свій досвід в наукових працях, надрукувавши ряд монографій, присвячених оптико-електронним системам військової техніки, зокрема танковим прицілам і приладам спостереження. В даній серії було опублікована книга «Гідростабілізатори танкових прицілів. 2005 рік. Місто Черкаси», в якій читачам були представлені відомості про будову гідроскопічних стабілізаторів вітчизняних танкових прицілів, а також книга «Танкові нічні системи і прилади спостереження. 2007 рік. Місто Черкаси», що містить інформацію про системи нічного спостереження на електронно-оптичних перетворювачах і протипловізійні системи спостереження в танкових прицільних приладах і комплексах та книга «Лазерні системи танкових прицілів. 2009 рік. Місто Черкаси», в якій наведено основні характеристики лазерних далекомірів і лазерних каналів управління, ряду серійних і дослідних зразків вітчизняних танкових прицілів і приладів спостереження, встановлених на танках, які в даний час знаходяться в експлуатації у Збройних силах України і інших країнах.
за самовіддану працю на фотоприладі в 1998 році Анатолій Романович був удостоєний почесного звання «Заслужений машинобудівник України». Він почесний ветеран заводу, лауреат державної премії в галузі науки і техніки в 1999 році, а також протягом свого життя нагороджений багатьма державними нагородами. Але життя оцінюється не прожитими роками і нагородами, а справами людини. Не забував Анатолій Романович і свою рідну школу, про що свідчать зустрічі школярами, екскурсії учнів до НВК «Фотоприлад», цінні подарунки. На жаль, у 2011 році перестало битися його серце. Але односельці завжди з вдячністю і гордістю пам'ятатимуть про свого знатного земляка Анатолія Романовича Гущенка.